Зв'язок поколінь і воїн. Із такою ідеєю у Дніпрі 26 квітня презентували фотовиставку «Ветеран ветерану». На світлинах у холі обласної державної адміністрації 5 учасників і учасниць Другої світової та 5 бійців АТО. І це лише перша із 5 частин великого фотопроєкту. Детальніше у нашому сюжеті. Дмитро Кошка пішов воювати на схід України з перших хвиль. У рідний Дніпро повернувся навесні 2015 року. Його бабуся – ветеранка Другої світової, має орден за мужність. Її спогади Дмитро записує на диктофон, щоб зберегти справжню історію голосом очевидиці. Бабуся, своєю чергою, цікавиться подіями війни сучасної. Коли відкрився музей АТО, тобто я прийшов, їй розказав просто. Ну, я не думав, що їй взагалі буде цікаво якось. Вона сказала, як там 500 хлопців наших загинуло, і вони всі портрети їх висять. Я маю прийти і це побачити. Тобто мене це дуже тоді розчулило. Тобто вона реально розуміє, що війна розв'язана Росією, вона реально періодично каже, та коли цей Путін вже припинить. Організаторів виставки надихнув фотопроєкт київських волонтерів «Якби не війна». Вирішили, що доречно буде привернути увагу до ветеранів Другої світової і провести паралелі між їхніми історіями та історіями молодих воїнів. Ми вважаємо, що це покладе дуже гарну дорогу до того, щоб показати війну трошки з іншого боку, трохи з іншої сторони, показати усю многогранність, та заради чого воїни воюють. Дуже важливо для нас показати, що ми не відкриваємо історію, ми не там викреслюємо з неї ніяких фактів. Це дуже естественний проект. Тут как бы старше покоління, яке сражалося з агресорами, і молоде покоління, яке теж займається цим, вони браття по крові, вони люди одного поля. Наразі на виставці представлені 20 світлин, що на них можна подивитися в холі обласної державної адміністрації впродовж місяця, а потім виставку перемістять до музею АТО. Як надалі буде розвиватися фотопроєкт, поки що таємниця. Проте організатори обіцяють здивувати дніпрян. Георгій Марков, Максим Будриченко, новини 9 каналу.